Викладачка музично-теоретичних дисциплін Хмельницького музичного коледжу імені Владислава Заремби Наталя Михайлова проводить свій онлайн-урок для студентів 4-го курсу. Тема – симфонічна поема, яка складається з прологу сонатного алегро і епілогу. Теми прологу зараз я вам зіграю, потім я ще раз повторю, коли вийде. Усі фрагменти музичної частини вона грає на фортепіано. Студенти слухають онлайн. Домашнє завдання, яке мають виконати студенти, викладачка перевірить також онлайн. Студентка Катерина Бедюк каже, навчання у звичайному режимі краще. Онлайн-спеціальності – це не завжди добре почути інструмент викладачом, не завжди добрий зв'язок. І викладач не завжди може сказати всі точні недоліки, які ти граєш. При дистанційному навчанні студенти демонструють зовсім іншу якість знань, каже Наталя Михайлова. Те, що би вони могли отримати в нас в коледжі, знаходячись тут, звичайно, мені здається, що це набагато вищий рівень був би, ніж дистанційно. Зрозуміло, що ми їм задаємо завдання, вони нам відправляють, вони відправляють відео, відправляють аудіозапис, як вони це все роблять, але зрештою, знаєте, не всі студенти, я буду чесною, але вони намагаються і ми намагаємося, і результат також різний. За словами директора Хмельницького фахового музичного коледжу імені Владислава Заремби Віктора Бернацького, дистанційно навчальний заклад працює з 27 вересня через недостатній відсоток вакцинованих викладачів. Певна кількість викладачів вже зробила вакцинацію, інша кількість викладачів також принесли довідки, що вони перехворіли від лікарів. І на сьогоднішній день у нас десь менше 10 чоловік, які ще мають або вакцини, або тих, хто перехворів. Но ми з ними постійно на контакті, і вони завіряють, що найближчим часом вони роблять вакцинування і сподіваються, що ми найближчим часом зможемо, коли ми наберемо 80%, ми зможемо приступити до очної форми навчання. З 29 вересня на дистанційну форму навчання перейшли і у Хмельницькій музичній школі номер 1 імені Миколи Мозгового. Тут також немає 80% вакцинованого колективу. Викладачка Анна Горпенчук викладає уроки онлайн з дому. Каже, зі старшими працювати краще. Я задаю завдання. В нас є чудові підручники, зошити робочі два в одному, де вони, навіть хто не був присутній на уроці, вони це все розуміють і потім зі мною співпрацюють. Робота не зовсім, як вам сказати, ефективна, не зовсім відповідає тим вимогам, які тому рівню навчання, яке повинна надавати музична школа. Але вимушені якось з цієї ситуації виходити. Ні в міському управлінні культури, ні в обласному, до яких відносяться ці навчальні заклади, ситуацію з дистанційним навчанням не коментують. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.